зразу ще було ліжче, нічого. Ну, а потім прийшла зима, та й біда. То я мала 16 років чи 17, оце якби є дівчата. Дівчата, треба знести молоко по селі, хліба, яйці і нести людям. Там по 120 чоловік було в ямах. А що мали їсти? А хто їм дав їсти? Самі такі і ксьондзі, і, я вам кажу, і студенти, такі, що не думайте, що може котрийсь пішов до тої дівчини, бо у нас було на Гурневі таких 4, що ми ходили, щоб він тебе погладив, або він тобі щось сказав, або він тебе вчепив. Борони Боже. А ви мали якесь псевдо? А що я мала? Я присягу прийняла, що я не зразу України. Бо як я, знаєте, казали мені, Мариню, вставай, та станична. І переведете хлопців до дівчок. А до дівчок лісом стежка була дорога, не було. Ночі. І я не сказала, що я не піду. Не то, що ви знаєте, я не сказала, що я не піду, що я ще бою, бо навіть хто казав, що встрігли, хто не прийшов. Але я щось хотіла того, бо мені казали, буде Україна, то ми будемо тою, будемо щою.